Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя. В ефірі останній випуск проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». І сьогодні він буде відрізнятися від усього того, що ви бачили або чули у цій студії. Адже ми запросили на останню співбесіду сезону депутатів від різних одномандатних виборчих округів. Свого часу поважні причини завадили їм прийти до нас на співбесіду. Тож в останній день, коли дозволена агітація, бо завтра вже день тиші, вони таки наважилися і будуть проходити співбесіду кожен за своїм одномандатним виборчим округом. Тож сьогодні у студії будуть представники 75-го одномандатного виборчого округу, це Дніпровський і Заводський район, 76-го, який включає в себе Вознесенівський і Хортицький райони міста, і 77-го виборчого округу, це Шевченківський район та частина Олександрівського району Запоріжжя. Буду знайомити вас безпосередньо з учасниками нашої зустрічі. Одразу після того, як нагадаю, що дивитися ви нас можете на хвилях телеканалу Запоріжжя або у соціальній мережі Facebook чи на сайті Суспільного мовника Запоріжжя. А от слухати на хвилях Українського радіо Запоріжжя, там ми до 18-ї години. Ну і настав час врешті знайомитися. Отже, представник, який балотується по 75-му одномандатному виборчому округу, Дмитро Сірий. Мої вам вітання. Здравствуйте. Перед тим, як почнемо, я пропоную показати вашу коротеньку біографію. Дмитро Сірий народився 24 травня 1985 року в Запоріжжі. Має вищу юридичну освіту, спеціальність правознавство. Депутат Запорізької міської ради, безпартійний, проживає у Запоріжжі, самовисуванець. Згідно з даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Дмитро Сірий задекларував 50 тисяч гривень – батьківська допомога, 140 тисяч гривень – готівкові кошти. У власності Дмитра Сірого є квартира у місті Запоріжжя площею 63,94 квадратних метри. 76-й одномандатний виборчий округ сьогодні представляє Володимир Москаленко. Мої вам вітання. Доброго дня. І продовжуємо інформацією про вас. Володимир Москаленко народився 31 жовтня 1968 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, кореспондент газети «Міг». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Згідно з сайтом єдиного державного сайту декларації за 2018 рік, Володимир Москаленко задекларував заробітну плату, отриману за основним місцем роботи, у розмірі 59 601 гривня. І, зрештою, представник 77-го одномандатного виборчого округу Сергій Кириченко. Мої вам вітання. Дякую. І також даємо аудиторії уявлення про те, хто ви завдяки візитівці. Сергій Кириченко народився 22 липня 1972 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, фізична особа-підприємець, голова громадської організації «Лава». Безпартійний, проживає в Запоріжжі, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 05.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Панове, я розказую вам правила нашої співбесіди. Вона буде складатися з кількох частин. В першій частині кожен із вас матиме 3 хвилини для самопрезентації, для того, аби розказати про свої амбіції і мотивації ставати народними депутатами України. Після того проведемо невеличкий бліц, для того, аби з'ясувати, наскільки добре ви знаєте обов'язки народних депутатів і які є ваші цінності. В третій частині будемо говорити про проблеми одномандатного округу, від якого кожен із вас висувається. Я поставлю по одному запитанню, і у вас буде 2 хвилини на відповідь. Останній блок програми залишаємо для аналізу передвиборних програм, які ви подали для реєстрації у Центральну виборчу комісію. Будемо проводити співбесіду не за алфавітом, а відповідно до номеру округу 75-й, потім 76-й і 77-й виборчий округ. Тож, пане Сірий, якщо ви готові, у вас є 3 хвилини для самопрезентації. Чому, навіщо, що хочете змінити? Да, здравствуйте, уважаемые избиратели, уважаемые жители города, уважаемые жители Дніпровського і Заводського району, уважаемая студія.
Сегодня я здесь выступаю в качестве кандидата в народные депутаты Украины. Я исключительно самовыдвиженец по округу номер 75. Последние 3,5 года я выполняю свою деятельность, да, вот, выполняю свою работу как депутат Запорожского городского совета. Избирался я от 55-го округа, это в частности Бородинский микрорайон, да, Днепровского района, это маленькая часть Днепровского района. В частности, за 3,5 года силами моей команды было, ну, совершено ряд таких, наверное, вот, положительных изменений, которые на сегодняшний день мы можем, ну, наверное, невооруженным взглядом уже увидеть. Да? То есть это и были капитальные строительства в виде большого спортивного комплекса в школе номер 100 на Бородинском микрорайоне. Да? И также не без нашего участия и без участия вот коллег был разработан огромный проект нашего парка энергетиков. Вот, реконструкция, я имею в виду, парка энергетиков, да, в том числе с двумя линиями нашего пляжа правобережного. Вот, в том числе на 70% практически, по нашим подсчетам, мой округ укомплектован на сегодняшний день новыми дорогами, то есть обновленные дорожные покрытия. Нам удалось добиться 2 социальных маршрута на Бородинский микрорайон, это 72-18. Да? Вот, в том числе работает регулярно моя программа озеленения, то есть за эти 3,5 года было высажено там более 3,5 тысяч деревьев. Но в частности мы отличились, наверное, вот самый комплексный момент – это борьба с монополистом «Запорожгаз». То есть мы были единственные, кто с ними боролись. И, в принципе, эта война была победная. Да? То есть 2018 года мы добились значимых изменений. И на сегодняшний день мы продолжаем бороться уже в судебных инстанциях, и эти суды победны. Так вот, я вам хочу сказать, что фактически, наверное, борьба с «Запорожгаз» меня и подтолкнула. То, что вот с позиции законодателя эти вопросы регулировать и решать намного проще, намного эффективнее и намного комплекснее, нежели с позиции депутата Запорожского городского совета. Потому что здесь на эти действия уходит несколько лет, в то время как законодателю достаточно было добиться внесения в закон Украины о коммерческом учете газа, этот вопрос бы решился одним голосованием Верховного Совета Украины. Да? Та же самая история, к примеру, с законом Украины о жилищно-коммунальном хозяйстве, который всем нам сейчас несет плоды в виде общедомовых счетчиков горячей и холодной воды, и это есть в моей программе. С позиции городского совета города Запорожья это решить практически невозможно. С позиции законодателя это одно голосование депутата Верховного Совета Украины. Поэтому в данный момент я выдвинулся в качестве самовыдвиженца. У меня нет представителей, да, вот там, как говорят, кукловодов, которые меня выдвигают. Я иду исключительно один, исключительно с жителями города, которые знают, как я отношусь к своей работе и как я преподношу. И моя программа несет в себе ряд, вот, комплекс целых изменений, в том числе законодательных инициатив. То, чего мы будем добиваться в первое время. Спасибо. Дякую. В мене до вас кілька запитань, адже це співбесіда. І перше запитання. Ви доросла людина, яка раніше мала бізнес. Якщо вірити інформації такого ресурсу, як U-Control, ви займалися бізнесом в сфері торговлі автозапчастинами. Після того ви продали бізнес і залишилися займатися лише депутатською діяльністю. Ні, не тільки депутатською діяльністю. Смотрите, я розумію, в якому направлінні ви вводите свій вопрос, да? С точки зрения декларации, да, то есть... батьківська допомога. Вас интересует именно батьківська допомога? Мене цікавиться, що ви живете на батьківську допомогу, у вас немає бізнесу. Ви казали в одному з інтерв'ю про те, що ви продали бізнес і довго шукали, чим хочете займатися. І в мене тоді буде відповідно... Начнем з того, у вас недостовірна інформація. Я не живу на батьківську допомогу. Я живу на свои собственные сбережения, которые декларирую в своей декларации. Так. Знаете, если вам с вашей точки зрения сумма в сбережении в 140 тысяч гривен считается смешной, то для меня, моя семья живет достаточно скромно, этих денег там хватает, в принципе, на целый год жизни, да, для моей семьи в частности. Если мы говорим о батьківській допомоге, то в принципе я мог бы ее не декларировать, потому что закон Украины позволяет суммы до 50 тысяч гривен то не декларировать 80. Вообще. Что? 80. Даже до 80 тысяч гривен не декларировать вообще. Да? Я просто как честный человек, говоря о том, что да, там вот есть такие вот надходжения, чтобы потом не было мне в спину камней о том, что там что-то подарки какие-то были, что-то еще. Вы не забывайте о том, что я многодетный отец, у меня 3 детей. Да, и дедушки, бабушки периодически что-то дарят своим внукам. Если мы скажем о том, что как минимум, да, эта сумма за год набегает. Я просто как честный человек это декларирую. Теперь насчет моей деятельности. В 2017 году действительно был продан мой бизнес, в чем действительно я вот отчитывался и говорил об этом. Да? И после этого я нарабатывал юридическую практику, я юрист по образованию, да, в первую очередь. Торговля автозапчастями – это был один из видов бизнеса, в том числе
Знаете, это вид бизнеса, который так или иначе может пересекаться с коммунальным хозяйством города Запорожья. Автозапчастины и коммунального господарства? Конечно. А я, упаси бог, не хочу, чтобы мне, как депутату городского совета, знаете, вот как ряд там вот есть примеров тому, не буду говорить в сегодняшнем эфире, я не хочу, чтобы мне плевали в спину и говорили, шел туда для того, чтобы лоббировать что-то свое. Нет. Я шел сюда не для этого, для того, чтобы улучшать свой округ. Ви давно вирішили, що будете балотуватися? В 2017-му, коли продавали бізнес? Верховний Совет? Да. Ні, слухи перші пішли у Верховному Совете України з 18-го року. Я про вашу мотивацію, коли ви для себе вирішили? Ні, мотивація закрити мой бізнес була зв'язана з тим, що я зараз планую відкрити нову ветку, це юридична практика. Чому саме зараз? Тому що ми проходили довгий путь, це був пристрілочний маневр по судебним процесам з «Запоружгаз». И в частности, с 2017 по 2019 год на нашем счету 9 выигранных судов, больших, крупных. Да? То есть мы поняли, что это наша юридическая стратегия работает, и на сегодняшний день ее можно, в принципе, выводить к тому, чтобы заниматься новым видом предпринимательской деятельности. А гроши на передвыборную кампанию, это также эти сбережения, заощадження? Да, это часть из сбережений, часть из них, конечно. 42 тисячі. 41 700, якщо точно. 41 700. Да, якщо правильно порахувати, у вас 100 тисяч до кінця року залишилося, правильно? Ну, звісно. Вам вистачить до кінця? Ну, звісно. І запитання, яке я не можу не поставити, в 2016 році вас виключили з УКРОПу, від якого ви, власне, пройшли до міської ради. І після того з'явилася інформація про те, що ви технічний кандидат опозиційного блоку. У кого така інформація з'явилася? Мы можем не раскрывать свои джерела. Знаете, это примерно то же самое, что сейчас спорить о том, что я вот слышал при входе в студию, что у вас есть какие-то личные там, да, недопустимые моменты в своей жизни. Чисто теоретически, понимаете, в чем я скажу, информации, чем ты ярче становишься в политике, тем больше вокруг тебя начинает вертеться различная информация. Технически... Вы не техничный кандидат від ОПБлоку. Ваше завдання не відкусити трішечки голосів від людей, які балотуються від ОПБлоку. Послушайте, 3,5 года я выполнял свою работу, я считаю, на 3 с минусом я наработал. Моя команда, я имею в виду. Да, я достаточно самокритичный человек, и на моем округе есть ряд изменений. И вот прежде чем регистрировать свою кандидатуру в Верховный Совет Украины, я провел ряд совещаний со своими председателями УСМД на территории, да, там, вот с людьми мы общались достаточно долго, и мы принимали решение, выдвигать свою кандидатуру или нет. Вы так и не мы приняли решение выдвигать свою кандидатуру в качестве кандидата в народные депутаты Дмитрия Викторовича Серова. Так чи ні? Да вы издеваетесь надо мной, я вам прямо ответил сейчас. Ні, я хочу почути, так чи ні? Конечно же нет. Дякую. Спасибо вам. Дякую. Пане Володимире, ваши 3 хвилини для самопрезентации. Доброго дня еще раз. Я є депутатом так само, як Дмитро Вікторович, депутатом Запорізької міської ради з жовтня, з осені, скажімо так, з листопада 2015 року. Обирався я за списком Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і залишаюся в цій фракції працювати і дотепер, як депутат Запорізької міської ради. Я можу тільки підтвердити і погодитись з словами Дмитра, що досвід і практика роботи у міській раді, хоч вона і міська рада такого великого індустріального міста, але приблизно вона ж має рівно стільки можливостей, як і значно менші ради місцевого рівня. Багато речей просто неможливо змінити в рамках одного міста, в рамках однієї ради. Саме це і спонукало мене до продовження, скажімо, сходження по цьому шляху від міської ради до Верховної Ради. Рішення було про балотування було прийнято вже після того, як стало очевидним, що відбудуться дочасні вибори. До цього я не планував, планував допрацювати каденцію у міській раді належно. Ну, подивимось, можливо, будуть і дочасні вибори в місцеві ради. Буде видно. Не будемо забігати наперед. Власне, це і є бажання оцих от змін, які цілком можливо зробити у житті країни для наших співгромадян. І спонукали мене до висунення своєї кандидатури на оцих ось дочасних виборах. Мені дещо легше, тому що я працюю у команді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Це одна з найстаріших українських партій, яка пройшла складний шлях. От, і продовжує свою діяльність. І першою нашою задачою є захист інтересів громадян України.
Незалежно від того, до які політичні в них подобання, там, релігійні, конфесійні та все таке інше. Головне – це лад, мир, спокій і розвиток країни найголовніше. Сьогодні я бачу, що та модель, яку вибудували в Україні впродовж багатьох років, вона просто є гальмом для нашого подальшого розвитку. І руйнування цього механізму, цієї стіни, я би її так назвав, я і бачу в пріоритетах своєї діяльності. Я розумію, що цей шлях дуже складний, виснажливий, але якщо його не пройти, то ситуація в країні не зміниться, вона може тільки погіршитись. Саме це і є причиною мого висування. Дякую. Кілька запитань. Ви, крім того, що депутат міської ради, ви член депутатської групи «Ветерани АТО». Так. Наскільки ваші колеги за цією групою підтримали ваше бажання балотуватися від «Батьківщини»? Колеги від депутатської групи. Справа в тому, що депутатська група – це неформалізована така структура, яка, в якій не ухвалюються рішення, які виходять за межі діяльності, якій вона присвячена. Тому, безумовно, ми неформально обговорювали це, але жодного впливу на моє рішення думка моїх колег-побратимів по цьому об'єднанню не впливала. Ви у своїй самопрезентації не зазначили, що ви сам атовець. Ну, я думаю, що це достатньо очевидно, якщо тим більше, що ви підтвердили лише тим, що я входжу до цього позафракційного об'єднання, і, зокрема, читачі газети «Міг», і люди, які в окрузі проживають, вони прекрасно знають те, що я брав участь у боротьбі у відсічі агресору в 2014-2015 році. Як сталося, що ви таки висуваєтеся від «Батьківщини»? «Батьківщина» вас знайшла, згадала про те, що є такий Володимир Москаленко. Чи ви прийшли і сказали, давайте я все ж таки буду балотуватися? Ні, ну, «Батьківщина», по-перше, не забувала, що я є такий Володимир Москаленко, оскільки я ще є і голова районної організації Вознесенівського всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І тим паче, що я йшов першим номером у списку на виборах до міської ради від об'єднання «Батьківщина». Тому тут забути було б дуже важко. Ви чи до вас? Ви прийшли і сказали, давайте будемо балотувати мене, кандидувати. Ні, чи це була точка зору спочатку партійного керівництва, партійного осередку, потім це було обговорювалося з керівництвом партії, зважувалися різні кандидатури. І було таке прийняте рішення. Я би його назвав спільним. Ви йому не опиралися? Ні, я не опирався. Тому що я ще раз говорю, що досвід депутата, роботи депутата міської ради підтверджує, що значно більше можливостей є у депутата Верховної Ради для ведення своєї діяльності. Він більш масштабний, цей вплив може бути. А звідки гроші на передвиборну програму? Мої особисті невеликі заощадження, які там згідно закону не треба декларувати, і допомога друзів, які приватних осіб, які вирішили мені в такий спосіб допомогти. Ви всім миром збирали гроші на заставу? Ні, це не було оголошення як про те, що скидайте мені на карту, як багато хто з депутатів, з кандидатів дехто, робив. Дехто, я б сказала, не багато. Да, це дехто. Все було в дружніх розмовах із, і контактах з моїми друзями, колегами, знайомими. Дякую. Нагадаю, що Володимир Москаленко балотується від 76-го округу, і в 77-му самовисуванцем іде Сергій Кириченко. Ваші 3 хвилини для самопрезентації. Дякую. Вибачаюсь, буду російською мовою, так мені зручніше буде і швидше я донесу, тому вибачте. Значить, я общественник, предприниматель, много лет борюсь з цим, як говориться, нашим недоразумением, которое мы так назовем. Наша жизнь, 28 лет нам обещают, 28 лет мы ждем, точно так же, что я, как обычный человек, со всеми вместе, наблюдая вот эти негоразды. Вот. Просто мне сказали мои товарищи, друзья, чего бы тебе не попробовать. Мы тебя поддержим, поможем, давай попробуем. Сложились, помогли деньгами, кто сейчас помогает, скажем так, физически, ну, в общем, всем миром пытаемся это сделать. Вот.
Голова правления организации «Умнослава» называется. Мы постоянно боремся за права наших граждан, нашего города и не только города. Вот. Ездим, поддерживаем другие организации в других городах постоянно. Вот. Ведем также проект «Прозора Кимната». Этот проект заключается в том, что это стеклянная комната на базе «Лафета», в ней полиграфолог. Мы заключили с Ассоциацией полиграфологов Украины договор. Вот. И в проблемное место, если какой-то руководитель предприятия или еще чего-то нарушает законы людей, да, вот, и их права, мы туда приезжаем, полиграфолог там, люди выводят своего директора или еще кого-то, и, пожалуйста, пройди. Если ты не подходишь, значит, до свидания. Также мы пытаемся сейчас через новую власть этот проект пробить и узаконить во всеукраинском масштабе. Для чего? Если мы идем получить права, значит, мы приходим, и нам говорят: медкомиссию проходи, а ты говоришь: я не хочу. Ну, естественно, тебе и права не дадут. Вот точно так и мы рассматриваем, значит, должно быть узаконено, что если ты идешь в чиновники, ты обязательно должен пройти полиграфолог, это детектор брехни. Если ты его отказываешься проходить, тебя и в чиновники просто не берут. Вот. Ну, в общем, что еще рассказать, я не знаю. Обычный человек, обычный гражданин. Всю жизнь работа, семья, ну, а сейчас вот решил попробовать на этой галузи себя. И есть много вопросов, программа у меня, и я вообще хочу эту программу донести, как говорится, и чтобы она осуществилась, эта программа. Автономное отопление, которое было зарубано в 2006, если я не ошибаюсь, году. Вот. 13-я статья Конституции, которая просто, она есть у нас, прекрасная статья, что недра, земля и все остальное принадлежит народу, из добычи нефти, газа, угля, щебня и всего остального мы обязаны получать процентную ставку, понимаете, ну, процент от добычи. Ну от, спасибо, вкратце могу много розказувати. Дякую, я буду вас запитувати далі. Добре. Ви сказали про те, що ви голова правління громадської організації «Лава». Дата реєстрації громадської організації 30 березня 2018 року. Да. Це більше, трохи більше року тому. Чому з'явилася необхідність зареєструвати громадську організацію? Ну дивіться, на моє підприємство приїхала СБУ, обласна прокуратура, меня пограбували. Вот. До этого я, как говорится, ну, думал, что у нас все-таки с законом все полегче и получше. Вот. Потом я выиграл суд. Теперь, когда коснулось, чтобы выполнили решение суду, то моего майна, которое у меня все позабирали, его просто нет. Нагадайте, будь ласка, яке підприємство ви маєте на увазі? Бо в відкритих реєстрах ви не значитеся як фізична особа-підприємець. Значусь. Як? Воно на паузі зараз стоїть, 2017 року. Що це за підприємство? Підприємство, займалися ми углем, от, займалися ми металопрокатом. Назва? Це не секрет. А? Назва? ЧП Кірченка. ЧПК, так, да, було таке. Да, а, да. Просто ви кажете, що ви досі фізична особа підприємець. Да, воно на паузі, після вот этого всього, угу. Ми поставили його на паузу, і зараз судимося, а, я ж не додав, ДБР зараз завело вже діло на співробітників обласного ГУНП. Вот. І ми зараз пытаемся привлечь работников СБУ и областной прокуратуры. Ну, в общем, это у нас долгая эпопея, законодательство не работает как надо, вот поэтому все так и происходит. Сайт громадской организации «Лава» був коли організований? Ой, честно говоря, уже не помню. Це був 2018 чи 2019? Ні, 18-м должен було бути. Там дуже мало інформації, майже да. Немає. Його блокують. Він не наповнює. Що він? Його щось блокують, і ми туди самі не можемо зайти. Його блокують. Да. Коли відкриваєш стартову сторінку сайту, то грає музика Адріана Челентано. Да, это создатель его так сделал. Ми пытались это все переустановить, но что-то у нас ничего не получается. Добре. Да. Також ви були учасником пікету під Запорізькою обласною державною адміністрацією за імпічмент попереднього президента, да, п'ятого президента України Порошенка. Да. І це єдина згадка у засобах масової інформації про громадську організацію «Лава». Да, потому что я вам расскажу ситуацию, это так, не в обиду журналистам, журналисты тут ни при чем, вот, но какие б акции мы не проводили, просто от нас отворачивали всегда камеры. Чому? Ну, видимо, так надо кому-то. Кому? Ну, ну, кому, на вашу думку? Ну, на мою думку, владі. Такие протестанты не нравятся никому. Зрозуміло. Ви викликали Богуслаєва на дебати, на що розраховували?
Ну, смотрите, я перед тем, как идти на выборы, я пошел по призыву, я не помню, Хохлов, по-моему, в соцсетях. Да, детектор брехни. Да, пройти детектор брехни. Мне скрывать нечего, я пошел его и прошел. Угу. Вот, я как знаю, 4 человека всего лишь прошло его из 120 кандидатов. 4 кандидата. Влад Погорелов и еще 2 человека. Вот. Я прошел его и начал говорить, давайте, ребята, которые идут со мной по округу, если вам скрывать нечего, если вы идете за правду, скажем так, и для людей, пройдите и давайте сделаем дебаты. Юрій Копішинський і Олексій Бабурін проходили також детектор брехні. На що ви розраховували, коли викликали Богуслаєва на дебати через Фейсбук? Ну, задати йому питання. Ви розраховували на те, що він прочитає Фейсбук, сторінку, яка не дуже розкручена, знову ж таки, і вийде до вас на дебати? Чи це більше була піар-акція? Ні, смотрите. Зараз модно викликати один одного на дебати. Да. Дивіться, ну, у мене Богуслаєва прямого телефона нет. Раз. Угу. Второе. Ми обратились були на завод, на Мотор-Січ, щоб я, як кандидат, мог там виступити перед людьми. Я маю право по законодательству це зробити. Ну, нам ответили. Яке право ви маєте збирати робочу нараду і виступати там як кандидат? Чи збирати людей на заводі на роботі і виступати як кандидат? Ну, он же ж так делает. В робочий час. Да. Ні, ви не маєте права, це порушення. Почему? Ну, тому що це порушення законодавства. Ну, не знаю, чому так прописано в законі, ви не маєте права виступати. Я знаю, що на предприятие можна попасти. По... Ну, про агітацію. Він не може агітувати на трудовий робочому колектив. Місці, збирати в робочий час трудовий колектив, якщо збирати. Не робоче время. Ну, тут я ж і питаю. Ні, ну, просто кого він, як він збирається. Ні, я маю в виду, що перерив, коли у людей буває, от як Богуслаєв собирати. Ви б запропонували їм обідню перерву, умовно кажучи. Да, ми позвонили, і вам відповіли? Ані, да, відказали. Дальше. Ну, як я можу ще з Богуслаєвим зв'язатися? Вот. Секретарка вам відмовила? Ну, да, у мене просто моя жена, як говориться, займалася цим питанням, вона дзвонила, там узнавала все. Повірте мені, я своїй жені довіряю. Вот. Дальше. Давайте говорити так. Президент і екс-президент, як вони друг друга запрошували? По телефону чи вони по соцсетям? Я зрозуміла, ви вирішили, що потрібно продовжувати тенденцію. Конечно. Запитання про те, що сталося з ЦВК, чому рішення про те, що ви таки зареєстровані, з'явилося лише 5 липня? Так, да. Ну от, опять же, адмінресурс тут працює проти нас, обичних людей і активістів. Що сталося? Ну, от, зараз розкажу. Значить, подав я документи в ЦВК, все прийняли, все отлично було, і говорять, їдьте домой. Вы там можете через 5 дней получить ответ. Я, естественно, жду ответ 5 дней, его нет. Я звоню в ЦВК, говорят, вы сняты. Я говорю, почему? Ну, смотрите, там я читаю, значит, ошибка. Хотя по законодательству, якщо є якась помилка там, чи неточність, вони повинні мне позвонить и в телефонном режиме, или исправить ее, или я должен приехать к ним туда и исправить ее. Ну, это несущественно, если ошибка. У нас была просто опечатка. Вместо цифры 9 набили цифру 6. Вот. Я приезжаю туда, подаю в апелляционный суд, вот. Проигрываю его, подаю в Верховный суд Украины, и через Верховный суд Украины я только восстанавливаюсь. Суд даже обязал ЦВК выплатить все судебные издержки. Ви технічний кандидат Богуслаєва чи Штепи, який йде від «Слуги народу»? Какой кандидат? Технічний. Технічний? Штепи від «Слуги народу» чи Богуслаєва самовисуванця? Ні, дорога. Я... Я не дорога. Да, ну, пробачте. Я просто так люблю. Да, відвикайте. Ні, да. Щоб ви розуміли, я йду конкретно від людей. Я їх дайте раз, мені відповідь, так, так чи ні? Нет. Жодного? Нет. Ні одного. Дякую, панове. Переходимо до другої частини. Вона буде значно коротшою, ніж перша. Це бліц для кандидата. Я буду ставити короткі запитання і хочу почути короткі, точні відповіді. Пане Дмитре, починаємо з вас. 3 запитання і 3 короткі відповіді. Слушайте, вопроси з зубами будуть тільки в мою сторону? Ні, до всіх. Я так... просто... Ваші колеги за стійками, думаю, що також відчули пресу. Ні, смотрите, просто от, щоб ми правильно поняли історію, депутат Сєра, ну, к примеру, да, от, я без всяческих там обід там, или каких-то вот, неправильно недопонимание. Депутат Сера, депутата Москаленко не отличается абсолютно. Да? Мы живем в одном городе, мы оба депутаты горсовета. Только почему?
проходили співбесіди? Ви проходили співбесіди? Ну, звісно. Співбесіди з різними людьми відбуваються по-різному, правда? Я розумію. Бо в мене є одна інформація про вас. Вас смутило те, що я могу прожити на 100 тисяч гривень, але не смутило те, що Рома може на 59 разом прожити. З тим, що у вас троє дітей маленьких, і з тим, що у Володимира Москаленка дитина доросла. Так, да, це... помощь бабушок і дівчинок, яку я вже декларував. І це відрізняє вас, це по-перше. По-друге, він все ж таки отримує зарплату, ви її не отримуєте, тому я запитала. А тепер, власне, про бліц. Чим відрізняється депутатський запит від депутатського звернення? Ну, звісно ж, депутатське звернення – це згідно закону про місцеве самоврядування. Це документ депутата місцевої ради. Депутатський запит – це документ депутата Верховної Ради. Ні. І те, і інше – це документи депутата Верховної Ради. Просто один потребує ухвалення і розгляду Верховної Ради України. Власне, звернення такого ухвалення не потребує. Ви одностороння відповідаєте на питання. У депутата місцевого совєту є документ звернення, депутатське звернення. Ми же говоримо про те, що ви в Верховну Раду. Ну, ви ж сказали, чим відрізняється. Він цим теж наступне. Коли згідно з календарним планом Центральної виборчої комісії відбуватиметься транспортування до Центральної виборчої комісії протоколів окружної виборчої комісії про підсумки голосування. Ну, от цього зараз, яке буде голосування? Ну, я так розумію, на протяжені двох неділь після виборів? Ні. Суток? Невідкладно після закінчення засідання окружної виборчої комісії. Сутки, так? Да? Будемо супроводжувати. Ну, тому я вас і запитую. Мажоритарка зло? Добро. Чому? Потому что мажоритарщик несет ответственность на своем округе. Он ставит фамилию, ложит на стол перед людьми, а не новый партийный флаг, который потом можно поменять. Тобто ви проти нового виборчого кодексу ухваленого? Там немає мажоритарки. Я не могу быть против того, что уже принято. Закон Украины має вищу юридичну силу, и мы должны его выполнять. Но вы меня спросили, как в данном случае, да, как человек, который имеет свое мнение, мажоритарка зло или добро? Я считаю, что мажоритарка добро. Я потому почула. Что мажоритарщик – это депутат, который работает на закрепленной территории, развивая ее. А якщо ви мені зараз будете говорити про якісь там гречки, ні, я не так буду вам партії гречок дають не менше, ніж мажоритарщики. Пане Володимире, до вас так само три запитання. Скільки депутатів повинно бути, аби створити парламентську коаліцію? 226, дієву. Більшість від конституційного складу, так. Верховної Ради. Коли, згідно з календарним планом Центральної виборчої комісії, відбудеться встановлення результатів виборів депутатів у одномандатних виборчих округах? Я думаю, після того, як всі протоколи прибудуть, дату я, чи календарний план я не можу крайня дата сказати. Тиждень, день, 15 днів. 15 днів. Залежно від того, серпня. Чи будуть опротестовані результати. Не більш ніж 15 днів, тобто крайня дата 5 серпня. Закриті списки, зло? Так. Дякую. Сергій Кириченко, в чому полягає робота депутата на окрузі? На окрузе, ну, это человек должен не сидеть, я считаю, не в Киеве, а он должен находиться здесь и постоянно объезжать свой район, смотреть, общаться с людьми. И для того, чтобы выявлять все нарушения и доносить это, как говорится, туда, в Верховную Раду, и решать их. И если какие-то законы у нас... А как же ухваление законов, пленарные сессии? Само собой, тижни. Само собой. Но я считаю, ухваление законов, когда пишется каждый день, извините меня, мы уже там устроили целую мельницу. Не можуть закони кожен день. Отже, робота депутата на окрузі, вивчати громадську думку, звертатися до чогось, до когось в разі порушення якихось прав. І добре, будемо вважати, що так. Тобто і ви і розказувати про свою діяльність у Верховній Раді. Назвіть дату і години проведення голосування на цих позачергових виборах. Дату і години проведення голосування на цих позачергових виборах. Ну, 21 липня. 21 липня? Да. З 8 до 8. З 8 ранку до 20 вечора. Да. Недоторканність суддів – зло? Недоторканність суддів, я вважаю, це не зло. Судді повинні бути захищені законом, і на них ніхто не має права давити. Дякую. Я считаю, это правильно. А депутаты – это неправильно. Дякую. І другу частину ми також подолали. Починається найцікавіше – це виклики округу. Пане Дмитре, також будемо починати з вас. Я поставлю вам одне запитання, і у вас буде 2 хвилини на відповідь. Як би ви вирішували цю проблему, якби вже були народним депутатом України? Але перед тим, як поставити запитання, нагадаємо про 75-й одномандатний виборчий округ.
Одномандатний виборчий округ номер 75 складається з Дніпровського та Заводського районів міста Запоріжжя. Тут проживає 155 тисяч 127 виборців. Округ є промисловим центром Запоріжжя. Тут розташовані такі підприємства, як «Запоріжсталь», «Дніпроспецсталь», «Феросплавний», «Титано-магнієвий», а також «Запорізький трансформаторний заводи». І ще в цьому окрузі є гребля. Отже, проблема – гребля. Що зробити для того, аби не було щоденних кількагодинних інколи заторів на одній з найважливіших транспортних магістралей Запоріжжя? Я можу відповідати? Так. По суті, конкретний план дій, він на самом деле не сложний. Запорожскому городскому совету, мэру города или же депутату Верховного совета, да, вот сообща работая с мэром города, с Запорожским городским советом, необходимо оформить ряд документов, в том числе звернення запитів с депутатской стороны, это подстраховать мэра, да, плюс звернення сессии міської ради, да, для того, чтобы гребля, сама гребля, да, была передана на баланс города Запорожья обратно, как это было до 2004 года. Если мы с вами вспомним, то единственный мэр, который был в нашем городе, Александр Поляк, я его имею в виду, да, в 2002 году капитально ремонтировал нашу греблю. Он ее ремонтировал деньгами местного бюджета. Почему? Потому что гребля была на балансе города Запорожья. 1 километр 700 метров дорожного покрытия не является сногсшибательной проблемой для города Запорожья в частности, если мы говорим о самой переправе. Да? И в то же время, если мы говорим о переправе, наверное, да, то городскими деньгами, ну, по крайней мере, да, на виду у мэра, там, да, он несет ответственность за это, на виду у народного депутата от округа, он несет ответственность тоже за это. Это ведь не только права, это еще и ответственность, обязанности, правильно? То есть этот ремонт происходил бы, ну, к примеру, там, раз в 4 года, но, возможно, но он происходил бы комплексно и качественно, и в любой момент, когда это необходимо. Сейчас это такая вот бюрократическая машина, когда мэр разводит руками, говорит, то не наше, депутат об этом умалчивает, потому что, вероятнее всего, живет в Киеве, а 160 тысяч жителей правого берега по полчаса переезжают греблю каждый раз, а некоторые ездят несколько раз за день, да, вместо того, чтобы провести этот час-два с семьей, стоят в пробках, потому что мэр говорит, оно не наше. Так вот, конкретный пошаговый план действий – это стратегия возврата гребли на баланс города Запорожья, самой переправы через греблю с ремонтом дорожного покрытия. Вот вам ответ на ваш вопрос. Насколько это возможно? И чему я ставлю это как проблему? Потому что исследования и, в принципе, эксперты говорят про то, что тут мало просто настелить сверху новый асфальт. Потрібно зняти, потрібно поміняти плити, а для цього потрібно зупинити повністю. Слушайте, якщо необхідний ряд комплексних дій, уже непосредственно з капітальним ремонтом самого ГЕС, да, не тільки греблі з переправи, якщо є комплекс совместних дій з ГЕС, це можна учесть в проєкті і провести совместне мероприятие города і Укргідроенерго. То, що ми бачимо зараз, на самом деле, знаєте, то ми бачимо просто заморожений об'єкт, який не розвивається абсолютно ніяк. 3,5 года ями по колено, ну, это я образно говорю по колено, да, огромные ямы, на которых быстрее, чем 3 км в час ехать невозможно. Какое может быть движение? И мы говорим о том, что якобы Укргидроэнерго с этим будет справляться. Да нет, не будет. Уже пройшов определенний період времени, і їх можна оцінювати по їх діяльності. Не буде з ними хорошо. 30 січня 2019 року Віктор Кучер, директор Дніпрогесу, з приводу стану проїжджої частини, сказав, подальші роботи з ремонту греблі нам доведеться призупинити до будівництва мостів задля того, щоб нормально виконати роботи з заміни плит і іншого боку металевих конструкцій. Також потрібно повністю відремонтувати автошлях, бо ямковий ремонт повністю вичерпав себе. Це вічний ремонт інакше. І що в цьому перечить тому, що я сейчас сказал, что Виктор Кучер сказал, что автошлях необходимо капитально отремонтировать. Конечно, необходимо. Просто если это не делает Укргідроенерго, пускай это сделает бюджет города Запорожья. Как мы добираемся на правый берег тоді? З центру? В смысле, еще раз уточните вопрос, что значит, как мы добираемся? Якщо ми греблю закриваємо повністю на ремонт. Да. Так ви представляете, этот чиновник, по большому счету, просто-напросто признал, что памятник мостам стоит 15 лет, гребля в аварийном состоянии, если мы ее перекроем, то по большому счету город Запорожье становится не только как для жителей города, как транспортная артерия государства она становится. Я ж тому и запитую. Поэтому я говорю, нужно взять хотя бы переправу на баланс города и ремонтировать ее, ну, пускай раз в 3 года, раз в 2 года, но делать это регулярно. Более того, я выступаю по своей программе еще дополнительно, что отразится на греблю. Все-таки за восстановление электронных весовых на въезде в городе и на выезде из города. Потому что вот эти вот перегруженные фуры, я напомню, у нас есть возможность грузить фуры не более 8,5 тонн на ось.
Правильно? Так. Ми кожен год деньгами громади ремонтуємо наші проїжджі дороги і автомагістралі міста Запоріжжя. Кожен год. Це від 250 до 400 мільйонів гривень ми на це тратимо. Але ніхто не контролює стояння, в якому в'їжджають ці транзитні фури, які йдуть через міст, в тому числі і греблі. Ви учтите на секундочку, що навіть якщо ми зараз знімемо 15 см шлою асфальту, постелим новий асфальт, там даже плити треба замінити з бетон. Ще. Тобто це ми маємо зупинити і греблі. Слушайте, ми зараз говоримо о чому. От ви бачили проєкт? Я бачила один з проєктів, проєкт ви бачили? Я бачила один з проєктів, який був розроблений запоріжцями, і, власне, це за що значить за робочий проєкт, по якому працює Укргідроенерго на встановлення плотини? О чому ми споримо? Я хочу у вас запитати. Ну, тобто проєкт не бачили ні ви, ні я, і ми споримо о чому-то, я так розумію? Якщо ви народний депутат, то так, що ви робите? Я виступаю бо для того, аби за відремонтувати то, щоб нормально, потрібно зупинити рух через греблю. Ні, я виступаю за те, щоб повернути переправу через греблю ГЕС на баланс міста Запоріжжя. Насчет робочого проєкту ми зараз з вами спорити не можемо. Ми два взрослих человека, ни вы его не держите у себя, ни я его держу у себя. Мы не понимаем сейчас, какое количество плит нужно менять, все ли нужно менять, одновременно останавливать или, возможно, сделать реверс. Мы не понимаем даже, необходимо ли менять эти плиты в большинстве своем, потому что проекта у вас в руках сейчас нет. Это новость примерно из той рубрики «Серый, а вы депутат», как вы сказали, как он, фейковый кандидат УПО блока или как? Да, это новость примерно, ну, как и вы, да, это новость примерно из той же самой рубрики. Я слышал, что там надо менять плиты. Извините. Документа у вас в руках нет. У меня в руках документа нет тоже. Давайте я выступаю своей программой. Баланс міста, а після того баланс міста скаже, що грошей немає, тому що там треба такі поміняти. Извините, плити. В рамках децентралізації бюджети міста повинні рости регулярно. І повірте мені, для бюджету міста 1 кілометр 700 метрів, я вам сказав точну дистанцію, відремонтувати дорожнього покриття раз в 5 років не є проблема. Це підйомна абсолютно дистанція ремонту асфальтного покриття. Як народний депутат, ви телефонуєте меру міста і кажете, да, вимагай, аби греблю. Ні, не телефоную, приїжджаю на робоче совещання, без записи причому, так, з утра. Так, тому що якщо ви народний депутат, вас повинні одразу ж прийняти. Одразу ж прийняти, да. Тобто так, без записи, рано з утра приїжджаю на робоче місце і говорю к меру міста, я говорю, Владимир Вікторович, уважаємо ми, я от тільки що к вам їхав, 45 минут в пробці простояв, не знаєте чому? Потому что на веренной вам территории есть вот такая история. А я тоже как бы несу деятельность на этой веренной территории, потому что я избирался от этого округа. Давайте мы будем, наверное, выстраивать план совместных действий. То, чего не сделал предыдущий кандидат, да, вернее, депутат, не кандидат, извиняюсь. Так вот, вместе сообща, да, то есть я в любом случае, моя стратегия настроена... Дима, нема денег. Что значит нема? Ну, мы с вами играем в рулевую игру. Нема денег. Извините, бюджет принимается на следующий год. Раз. Угу. Второй момент. Целевые субвенции депутата Верховного Совета. Ви, о, це вже зовсім інша історія. Ну, що значить зовсім інша? Це ряд мероприятий, це комплекс. Якщо навіть є фейковая новость о том, что не, как вы сказали, нема денег, да, то це я намагаюся, наш мер немножко не, наш мер немножко не так разговаривает, но в целом, пускай, если нет финансирования, да, мы можем использовать целевую субвенцию депутата Верховного Совета. А. Б. Депутат Верховного Совета имеет право при принятии бюджета государства вносить в него свои коррективы. То есть это вот подходит у нас октябрь-ноябрь месяц этого года, когда Верховный Совет будет принимать бюджет на 2020 год. Так вот, у депутата, у мажоритарщика, я уточняю, избранного от 75 округа, будут все рычаги и все возможности добиваться в этом бюджете финансирования на капитальный ремонт переправы через Днепрогэс. В том числе, это дополнительная субвенция в бюджет города. Если мы это сделаем путем возврата самой переправы на баланс города, да, и дадим дополнительную субвенцию, ну, так сказать, субфинансированием его починим, это будет проще и для бюджета города, и намного быстрее для жителей Запорожья. Да, мы увидим нормальную работу. Дякую, тепер я спасибо почула відповідь. Пане Володимире, до вас також буде запитання про проблеми округу, але 76-го, і поставлю я його одразу після того, як подивимося карту округу і дізнаємося інформацію про 76-й одномандатний. Одномандатний виборчий округ номер 76 складається з Вознесенівського та Хортицького районів міста Запоріжжя. Тут проживає 157 тисяч 538 виборців. Округ є адміністративним центром Запоріжжя. Тут зосереджені державні установи: Запорізька міська рада, Запорізька облдержадміністрація та обласна рада, Головне управління Національної поліції. А ще острів Хортиця і селище Овочинників та наукове містечко. Що робити і як дотриматися балансу між тим, що Хортиця – це місце, де живуть люди, і відповідно вони повинні мати гідні умови проживання,
І тим, що Хортиця – це заповідник, де не може жити людина, проводити газ і мати нормальні умови проживання. Ну, сталося так, що у нас є ідеалізована картина уявлення про Хортицю, причому в основному вона в свідомості людей, які не живуть у місті Запоріжжя. А є реальність, на жаль, така, яка є. Змінити в один момент ми її не можемо, оскільки я, наприклад, пам'ятаю, як довго те, що сьогодні є заповідником Хортиця, як довго вони отримували всю необхідну документацію, так і до кінця не доотримали. І так там є сторонні користувачі, які, наприклад, Міністерство аграрної політики, ми всі знаємо, що сталося з тим інститутом, цю межу, і таке все інше, і таке все інше. Якщо, і це вже масштаб вирішення проблеми не міської ради, оскільки це вже національний заповідник, це масштаб вирішення Верховної Ради, уряду і таке інше. Я певною мірою ідеаліст і думаю, що якщо постане така задача, якщо дійдуть всі спільної згоди, то з острова Хортиця людей можна відселити. Безумовно, сьогодні найпростіша відповідь, яку скаже будь-хто із керівників, не будь-яке прізвище, будь-яка посада, те, що ви сказали, Дмитро, немає грошей. Але до цього треба, безумовно, прагнути. І я не вірю і не буду брехати, що це можна вирішити за одну каденцію, за 5, за 6, за 10 чи скількись років. Але до цього треба йти, якщо ми хочемо зберегти острів Хортицю як національний самозаповідник. Ну, так сталося, що цей унікальний острів, він всередині, географічно всередині індустріального міста. Змінити ми географію не зможемо, тому треба буде міняти умови і обставини, в якому існує цей національний заповідник. Але те, що Хортицю треба зберегти, я думаю, ні в кого тут в студії і по той бік екрану не викликає сумнівів жодних. Причому жителі тих селищ кажуть, що розуміють, що Хортицю потрібно зберегти, але вони не хочуть нікуди переїжджати. Вони там народилися, вони хочуть право власності. Тут є, знову ж таки, юридична дискусія, юридична колізія, до якої ніхто особливо не хоче приступати, бо є різне бачення, різне тлумачення законів. Один дозволяє, інший забороняє. Взагалі, статус національного заповідника передбачає, що там відсутнє будь-що, що не пов'язане з самим заповідником. Це в ідеалі. Але в реальності зовсім інше. Там дехто узаконює свої будівлі, там існують освітні заклади, які теж підпорядковані і державі, і міській раді. Там врешті-решт проходить автотранспортна магістраль загальнонаціонального значення. І ми її теж не ліквідуємо з острова Хортиці. Тому треба виходити з реальності, а не малювати якісь рожеві плани і мрії. Що б ви робили, якби вже були народним депутатом? Як би ви вирішували цю проблему? По-перше, допоміг би адміністрації національного заповідника Хортиця врешті-решт з'ясувати остаточно всі стосунки із тими, хто легально, нелегально, напівлегально отак от займає там місце, прикриваючись якимись законами і всім таким іншим. Що це означає, допоміг би з'ясувати стосунки? З'ясувати стосунки в юридичному, безумовно, плані. Чи мають право ці люди там знаходитись відповідно до статусу національного заповідника? Ні, не мають. Не мають. На мій погляд, ні, не мають. Але це справа вже в юридичній площині досить давно перебуває. І я дещо здивований такий, ну, певній пасивності адміністрації заповідника, який здебільшого зосереджений, його діяльність і інформація про нього здебільшого зосереджена навколо історико-культурного комплексу «Запорозька Січ» і музею. Далі. Люди не мають права там знаходитися. Депортація? Примусова? Чому депортація? Є вилучення, є норми і можливості для вилучення того, що є власністю для суспільної потреби і так далі. Все, з усього можна знайти вихід. Я ж тому і питаю, як би ви його шукали? Який влаштує всіх. Ну, ми ж, розумієте, багато людей, які говорять про те, що вони будуть жити на Хортиці, вони живуть взагалі-то у... Ну, на мій погляд, не в дуже сприятливих умовах. В дуже несприятливих, дуже несприятливих умовах. Плюс там є кілька цвинтарів, де інколи навіть вночі продовжується захоронення людей. Ну, це ж реальність, розумієте?
І всі про це знають, і ніхто не хоче приступати до вирішення цієї проблеми, бо вона дуже болюча, резонансна. Якщо ви станете народним депутатом, ви будете реагувати? Хотіти? Ще раз. Якщо ви станете народним депутатом, ви будете хотіти вирішити цю проблему? Безумовно. Чи так само, як і чинний народний депутат, будете говорити про те, що не на часі або немає грошей? Може, він хотів? Я не знаю, що хотів чинний народний депутат. Це треба, в першу чергу, мабуть, спитати в нього. Я думаю, тут мало хто знає про його бажання, бо він їх не оприлюднював. Ну, давайте не будемо говорити про людину, якої тут в студії немає. Так, да, в мене є бажання вирішити це питання. Ви зустрічалися з цими людьми? Можливо, як депутат разів. Міськради або як і як журналіст, і як житель міста Запоріжжя. Я прекрасно обізнаний з цією темою. У мене є знайомі мої приятелі і друзі, які працюють в тому числі у заповіднику, національному заповіднику острів Хортиця. І є в мене знайомі, які є туристами і любителями такого активного відпочинку на острові Хортиця. Повірте, дуже багато людей хотіли би врешті-решт поставити хоча б якусь крапку в цій всій сумній історії, насправді, з якою нащадки ставляться до легенди, колиски і так далі. Серед тих, хто живе зараз на острові Хортиці, є друзі або хороші знайомі? Хто зараз конкретно сьогодні проживає? Ні. Є знайомі люди, з якими я говорив, розмовляв і так далі. Якщо я правильно зрозуміла, то ви стаєте народним депутатом, беретеся за вирішення цієї проблеми і вирішуєте її таким чином. Перше, з'ясовуєте юридичні бази, базові поняття якісь, да, юридичні аспекти і права чи не права знаходитися людям, які там проживають, ну, саме в тому місці. Це буде, ви з'ясовуєте, да. що вони не можуть там проживати, тому що це національний заповідник. І тоді постає питання, що людей потрібно відселити, для цього їм потрібно надати, відповідно, нове житло. Безумовно. І тоді у вас стає ще одна проблема, як в народного депутата, який запустив всю цю махіну, де шукати людям нове житло, на яких умовах їх кудись переселяти. Всі ці люди є, ну ми говоримо зараз про гіпотетичну ситуацію, всі ці люди є громадянами України, в яких є відповідні свої права. В разі того, якщо їх відселяють із цієї території, безумовно, це буде коштом державного бюджету. Куди? Ну, в новобудови. Чи можна їх? Купувати, можна будувати за державний кошт, можна купувати житло на вторинному ринку, як, наприклад, це купують. Але за кошти бюджету. За кошти бюджету, так, да, безумовно, бо це рішення державного загальнонаціонального рівня. Угу. Відповідно, ця програма, вона не може існувати ізольовано від міста, району, обох районів, да, адміністративних, від обласної влади, від Кабінету міністрів і Верховної Ради в тому числі. Дякую, я почула відповідь. На черзі у нас пан Сергій Кириченко, 77 округ. Перед тим, як поставити вам запитання про нього, дивимося візитівку округу. Одномандатний виборчий округ номер 77 складається з частини Олександрівського та Шевченківського районів міста Запоріжжя. Тут проживає 136 112 виборців. Округ є військово-промисловим центром Запоріжжя. Тут зосереджені дві військові частини, завод авіаційних двигунів «Мотор Січ», конструкторське бюро «Прогрес», науково-виробничий комплекс «Іскра» та авіаційний ремонтний завод «Мігремонт». А ще Шевченківський район – один із найбільш криміналізованих у Запоріжжі. Саме тут найбільша кількість, зокрема, осередків з розповсюдження наркотичних засобів. Запитання, яким чином ви плануєте подолати цю проблему, якщо ви вже народний депутат України від 77-го округу? Благодарю, це дуже хороший вопрос і для всього міста. Да, значить, смотрите, я вважаю, у нас дуже многогранна страна і многогранний город. У нас очень много конфессий всяких живет. Я приезжал, общался уже и с теми, и с теми, и непосредственно общался я и с цыганскими представителями, с ихними... Ромы. Да, ромы. Ну, они там разные у них получаются. Угу. Они тоже не так, как мы представляем, что это так. Один народ, их там много. Так, и они по-разному называются, да. Але и загальная вот, значит, назва у нас принята не цыганы, а ромы. Да, ромы, хорошо. Пробачьте. И значит, смотрите, я общался, и они сами просят что-то им создать здесь, помочь.
Говорит, к нам никогда не обращалась, ну, никто не приходил и с нами не разговаривал из городских властей, с депутатов. Они вообще никого не знают и не видели, и никому они не нужны. Они хотят тоже, говорит, предприятие какое-то, нас никуда не берут работать. Нет занятости, им не создают ее, понимаете? Если они даже приходят устроиться на работу, то их просто-напросто отшвыривают. Хотя там очень много прекрасных людей. Я вот пообщался, я был там в доме молитвы, их приехал пообщаться, они там пригласили меня, говорят, приедьте просто поговорить, потому что нас никто не видит. Я вам хочу сказать, если мы этих людей начали бы занимать чем-то, то, і я вам скажу, не тільки вони цим займаються. Так, це наступне питання, не тільки роми да, до цього причетні. Да. Ну, прежде всего, треба ще взяти в крепкі руки і під контроль наші райвідділи. Тому що це все починається оттуда. Отже, якщо ви народний депутат, то що ви робите? Сажусь з ними, їду по рейдам. Люди будуть самі говорити. З ким з ними? З правоохоронительними органами. Угу. Сам буду лично їздити. І що? І, повірте мені, буде результат. Як ви збираєтеся приїхати до чиєї оселі, умовно кажучи, і я все ж таки наголошую на тому, що не тільки роми, там різні національності на Шевченківському районі живуть, у Шевченківському да, районі. Да. Стукаєте до оселі, кажете, у нас є ордер на обшук? Так, да, так, да, так. Да. Як ви дізнаєтеся, до кого їхати? Смотрите, для цього просто-напросто можна зробити сайт. Сейчас очень много людей сидит, да, на сайтах, даже на том же городском. Анонимное просто, чтобы было, как говорится, сообщения анонимные. И мы будем все знать. Мы будем все знать. Вы поверьте мне. Идеалист? Я? Да. Нет, я реалист. Я просто знаю, сколько людей знает об этом. Вот, смотрите, я поддерживаю ребят, которые, вот трезвые дворы. У нас проблема даже больше, чем наркотические угу. вещества, это еще алкоголизм. Ну, чтобы вы понимали, наливаек это просто пруд пруди. Не знаю, как где, но Шевченковский район, он кишит ими. Просто кишит. Там суррогат такой наливают. Сегодня я был в военном городке, вот с людьми, с людьми общался. Они говорят... В наливайке выпивают и тут же сразу идут, и вот там в кустах умирают. Нигде никто этого не показывает, никто ничего не говорит. Вот вам, ну, это масштабно. Ці заклади працюють, ну, на всіх правах, вони правильно, в них оформлені документи, вони мають право. Нет, нет, без документов. Я ж ще раз говорю, є така організація у нас, которая занимается этими проблемами, я ее поддерживаю. Я с ними тоже, бывает, виїжджаю, приїжджаю, нерегулярно, но бывает. Зверталися до правоохоронців, щоб закрили? Конечно, ті... конечно. Звонят. Вот эта организация приходит, ага. обнаруживает, что это незаконно, угу. а оно большая часть незаконного, звонит, приїжджають, опечатывают, забирают все, и тут же через ну, час-два и это все отдают, и опять дальше все продолжает. Кто виноват? Не знаю. Ну вот и я не знаю. Что вы робите, как народный депутат? Как народный депутат, я буду, поверьте мне, людей вот этих, которые будут эти дела закрывать, вот если приехали, обнаружили, этих людей будут доводить до того, что они будут сидеть. Яким чином? Правоохранительные органы. Яким Каким чином? Чином? Ну как это? Будет куча доказательств. Я как депутат, я лично буду ходатайствовать, чтобы открывали уголовные дела на этих людей, которые это все крышуют, скажем так, как в народе это говорится. И будем это все закрывать. То закрыли, этих посадили. Якщо громадськість не погодиться з вами співпрацювати і не буде здавати, так би мовити, свої точки, да. То як ви будете боротися і як ви будете діяти в такій ситуації? Без громади нічого не зробимо. Якщо вона не співпрацює, бо це гроші. І замість того, умовно кажучи, да, продавати наркотики, а відкривати питейні заклади – це ну. гроші. І це набагато легші гроші, ніж піти працювати ну, на заводі тому да. ж. Так, подождите, смотрите, эти гроши незаконные, это зарабатывают там, скажем так, единицы. А остальное количество людей, да, остальное население этого района, оно просто страдает от этого. Вот я был, значит, в момент, когда закрывали на Песках наливайку, так я вам скажу, куча людей к нам подошла и говорила, слава Богу, что вы это сделали. А там вот между двумя садиками, представьте, проход, и вот на этом проходе стоит эта наливайка. И они... бурбелят, извините меня за выражение, под тот садик и под тот садик колонной. Выходят, там напились, а уже готовые, и там вот все это заделывают. Понимаете? А дети потом приходят в садик и среди вот этого негоразда этого находятся. Ну как это?
Ви, як народний самі депутат, йдуть. Повинні писати закони, добиватися якихось субвенцій, робити якісь дії, але насідати до правоохоронців машини і їздити дворами шукати. От пойміть. Інша функція народного депутата. Тобто, як я вам зараз скажу, смотрите, треба на собственному прикладі просто показати, хоча б кілька разів. И несколько раз посадить кого-то, который это делает, который крышует это. Мы же все понимаем, что ну, не просто ж так они работают. Ездит полиция мимо и не видит этого всего. Так садить – это також не работа народного депутата. Да у нас иначе другое не работает ничего. Ну не работает, понимаете? В том, я лично не могу вернуть свое майно, вам еще раз объясняю. По решению суду не могу вернуть майно. Его украли правоохранители. Це недоведений факт. Ну, я не бачила документів. Ну, вони є, я вам принесу. Можемо передачу зробити. Все ж таки, якщо ми говоримо про юридичну площину вашої роботи, ну, щоб не влаштовувати самосуд, не приходити відкривати двері і казати, давайте мені орден на обшук, бо для того, аби виписати ордер на обшук, потрібні певні підстави, а не просто якесь анонімне звернення на якомусь сайті якоїсь громадянина. У нас по законодательству обращение человека, правоохранительные органы сразу же в течение суток обязаны внести это дело в ЄРДР и расследовать. Але ви пропонуєте на якийсь сайт анонімно, і це вже зовсім інше. Подождите, ну так анонімно, это анонімно, если это будет коллективное звернення анонімно по одному и тому же месту? То ви, як народний депутат, будете писати заяву в поліцію або прокуратуру від своєї... Під свій контроль брати. Ви поняли? Будут эти звернення надходить на до мене, угу. Я буду просто смотреть и уже принимать решение. Ну, то, что, ну, если туда звонят, вот смотрите, большая проблема отписок. Отписки идут везде. Вот есть сейчас у нас активисты, которые пытаются эту программу зарегистрировать. Уже они подавали даже вот пану Зеленскому, вот, если рассмотрят они ее, дай бог, чтобы он ее принял. Это называется зворотний зв'язок. В каждом районе каждый человек сможет туда, на этот сайт, написать, что такой-то, такой-то там следователь или еще кто-то дает отписку. И вот представьте, количество людей, которым он давал отписки, оно увеличивается, увеличивается, доходит до определенного размера, и ему просто уже вызываем и говорим, так подожди, а что ты там делаешь? Ты просто отписки шуруешь людям и не решаешь их вопросы. Це якийсь такий дивний спосіб вирішення, але це, як на мене, питань, бо це не законодавча робота, а більше схоже на, ну, не знаю, це така буде правдива, правильна мафія, ви будете хрещеним батьком. Чого? Ну, до якого будуть всі звертатися і казати, пане Сергію, в мене є проблема, потрібно її вирішити, допоможіть, будь ласка. А ви ще будете кота так гладити і казати, ну, там, за текстом. Ні, це не так буде проходити. Звісно, ні. Я буду з людьми йти туди. Смотрите, я вам от роз'ясню. От у нас... берут деньги со всего и везде. Мы вот просто переплачиваем тысячи раз за все. Вот за все. Вода у нас дорогая, газ у нас дорогой, электроэнергия у нас дорогая, все. Но вы видели когда-нибудь, как делают теплотрассу, ремонт? Мы уже відійшли від теми боротьби з наркотиками так я про... и это во всем алкоголизмом, так, відповідно. Что надо только брать под свой контроль. Везде халатность. Разбещенность, понимаете? Если ты, даже вот закон, есть закон, они выходят за эти рамки, они его не, ну, вообще не соблюдают. Кто они? Правоохранительные органы. Ясно. Добре, я почула, пане Сергію. Ми завершили третій блок питань, третій блок програми. Залишився останній, це аналіз передвиборних програм. Пане Сергію, 75-й округ, від якого ви висуваєтеся перший, це тому... Це ви в технічному, ви... да? Дмитру. Що? Технічний чи хто? Сергій, хто це? О, вибачте, пане Дмитре, да. Це я не відійшла від емоційної... Я думав, ви все время вопрос задаєте кому-то ще за мною. Ні, вибачте, пане Дмитре, Дмитро Сірий, я 75-й округ. В своїй програмі ви кажете про відродження житлового фонду. Більше 80% будинків міста Запоріжжя потребують капітальний ремонт. Деякі взагалі вичерпали термін своєї експлуатації. Пріоритетом депутата Верховної Ради є створення комплексної програми з відновлення житлового фонду. Завданням є
будівництво нового соціального житла, переселення мешканців аварійних будинків. За які гроші, де будувати, як будувати, чим, якими документами це супроводжуємо, хто будує. Поясніть, будь ласка, як ви це будете вчинювати. У мене є чітко прописана програма, яка опирається на що? Значить, во-первых, розділимо її на три частини. Да? Перша частина – це будівництво нового жилья, соціального жилья. Да? Это возрождение строительного рынка Украины путем малых кредитов банковских гарантий, в том числе сотрудничество, возможно, в этом направлении, и с ЕБРР, к примеру, да, возможно, это МВФ, ну, теоретически, да, возможно, это есть ряд других институтов, которые могут рассматривать подобный момент, но под малые кредитные гарантии строительство социального жилья, возможно, даже громадами місцевими, которые сейчас очень сильно развиваются, да, то есть для города Запорожья, к примеру, это один из видов деятельности, путем, вот этим путем мы сможем создать даже новые рабочие места. Второй момент – это недострои, которые у нас есть скандальные. К примеру, только на моем округе есть два скандальных недостроя. Это Бородинский микрорайон, огромный скелет, который стоит, все знают, по улице Бородинская. Да? Вот, значит, там достаточно сложная юридическая ситуация, но если к ней подойти с позиции, наверное, политической воли, назовем это так, да, то этот процесс можно было запустить в сторону, не назовем это реприватизация, да, но назовем это возврат земли назад в собственность города, да, вместе с объектом, вместе с недобудовой. Да, то есть юридически этот момент можно разработать, была бы политическая воля. Мэру города это предлагал лично я неоднократно, да, то есть он на сегодняшний день просто не реагирует на это. Так вот, в этом недострое всего-навсего 30% жилья выкуплено теми самыми людьми, которые вкладывали в это деньги. Да? Все остальные 70% это жилье можно рассматривать как социальное. Что такое социальное жилье? К примеру, вот эту надобудову можно достроить деньгами города. Она выстроена уже на 60%, в принципе. Да? Ее можно достроить деньгами городского бюджета. И не надо мне сейчас говорить о том, что грошей нема. Мы строим аэропорт за 1,2 млрд, да, то есть, ну, это вторая сторона, недобудовы, да, и третья сторона, более простая, прозрачная и легкая, это проект номер 304, который нам удалось отстоять, это проведение капитальных ремонтов на территории города, нам удалось отстоять его, его не отменили, просто мэр сказал, мы его не отменяем, но деньги на него мы не выделяем. Да, я напомню, это, кстати, громада Днепровского района отстаивала, мы собрали 10 500 подписей в поддержку этого. Так вот, я вам хочу сказать, что никто не запретит депутату Верховного Совета Украины свои целевые субвенции, которые есть на развитие округа, частично или же целенаправленно распределять на проект номер 304 для очереди домов Днепровского и Заводского района. Вы их, да, просто уже на греблю вытратили. Я еще ничего никуда не потратил. Я говорю о том, что в каждой ситуации можно найти комплексный подход. Да? И путем как софинансирования с бюджетом города, так и цельная целевая субвенция на своем округе. Я хочу сказать только одно. Каждый депутат Верховного Совета мажоритарщик должен тратить в обязательном порядке свои целевые субвенции на своих мажоритарных округах. Потому что бывали у нас такие вот позиции, да, когда мажоритарщик 3-4 года тратил свои деньги где-то по области. Закон ему это не запрещает, но по нормам морали, да, то есть фактически его конкретный округ недополучил порядка 50 мільйонів гривень. Тобто, якщо ви стаєте народним депутатом, для того, аби реалізувати цей пункт вашої передвиборної програми, ви знову ж таки звертаєтеся до міського голови з вимогою. Ні, я пишу проект рішення, він у мене вже, кстати, вернее, проект закону, він у мене вже написан, кстати, на 40%, ми з ребятами розробляємо цю ситуацію. Мы пишем проект закона Украины, да, про восстановление социального жилья, про восстановление жилого фонда Украины, да, и про строительство социального жилья. И в то же время мы работаем над с местной властью, с юридической точки зрения, как юрподдержка, да, по вот этим вот недобудовам. Проект номер 304 мы уже отстояли, то есть над этим вопросом работать не нужно, просто перераспределить. Якщо той проект закону, який ви написали, подали, не підтримали. Слушайте, ну это достаточно сложный труд и путь, который нужно пройти. Что значит не підтримали? Если... Это значит, что очень много законопроектов досі лежат и так и не дійшли до розгляду Верховної Ради України. Это значит, что депутат должен добиваться и лоббировать. И мы, естественно, с вами с психологической точки зрения можем говорить, его могут не принять, его могут принять. Да? Здесь зависит от личных качеств как раз таки депутата, который будет лоббировать законопроект, да? Или же лоббировать свою территорию. Депутат в первую очередь это кто? Это человек, который лоббирует свой округ, делает его социально привлекательным, экономически привлекательным и привлекает субвенции. Так вот, если сравнить, к примеру, город Запорожье и город Днепр, соседний все на все, да, то депутатские субвенции отличаются в несколько раз
привлеченные на свои округа. Почему такая история? Вы не думали об этом? Думала. Вы самовисуванець, и кажут, что самовисуванцям важче добиться субвенции, потому что для того, чтобы отримати субвенции, ну, есть такая чутка, неперевірена, не знаю, потрібно правильно голосувати або підтримувати правильних людей. Знаете, у нас с вами такая вот дискуссия сегодня великолепная складывается с позиции. Я где-то слышала, а вы оправдываетесь. Я так вот я вам хочу сказать, что ну, вы даже не говорите, где вы это слышали. Хотя бы сказали, как одесситы на базаре, я бы хотя бы понял, да, откуда идет информация. Да. То есть в теории, смотрите, говорят о том, что сложно или несложно, да, добиваться каких-то вопросов. Я напомню вам, к примеру, моя борьба с многомиллионным монополистом «Запорожгаз» выглядела как один депутат Горсовета и многомиллионное предприятие, которого никто не поддерживал, меня я имею в виду, ни одна политическая сила, фракция, сильная фракция, слабая, депутаты Горсовета, мэр города, депутаты Верховной Рады, никто не поддерживал. Давайте про мы победили. Фонд. Так вот в этой истории, я вам хочу сказать, с моим напором, да, и с моими как бы вот такими вот врожденными качествами, да, которыми я добиваюсь решения вопросов, да, естественно, это только в рамках закона, которым я добиваюсь решения вопросов, работаю на результат. То есть вот с этим напылом я туда и иду. Да, вот. А говорить сейчас о том, что вам сложнее или вам легче, а где гарантии этого, скажите мне, пожалуйста, того, что я провожу сильные співбесіду, фракции... Я ставлю запитання. Да. Пане Дмитре, давайте все ж таки дотримуватися закону. Я вам сказав, я добьюсь этого. Добре. Тепер я почула. Ви просто будете добиватися того, аби прийняли, ухвалили ваш... Це дуже складно, це будете добиватися того, аби ухвалили ваш законопроект, який ви на 40% вже написали про реновацію житла. Я вам житла. Сказав, три фази, так, да, діяльність? Так, і також будете говорити за міським головою і добиватися того, щоб всі програми по капітальних ремонтах в місті спрацьовували. Все правильно? Нет, я не говорил о том, что я буду добиваться, о том, что все программы вместе по капитальным ремонтам. Одна программа, а про капитальный ремонт. Я говорил о том, что моя целевая субвенция может распространяться на проект 304, который мы оставили. Это называлось стратегия политическая. Да? То есть сперва я в прошлом году вместе с жителями города добивался того, чтобы этот проект остался. Сейчас с позиции депутата Верховного Совета мне ничего не помешает распределять туда целевую субвенцию для домов Днепровского и Заводского района. Я еще раз уточняю. Да? 75-й округ. 5-й. Добре. Пане Москаленко, 76-й округ, висування від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я розумію, що ваша програма не дуже відрізняється від програми Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і тим не менше. Страхова медицина – єдиний шлях реформування української системи охорони здоров'я, враховуючи, що нині наш бюджет не здатний на 100% фінансово забезпечити надання якісних медичних послуг для всіх громадян України. Яким чином буде реалізований цей пункт програми? Буде створений якийсь фонд, роботодавці будуть платити. Що буде, як буде відбуватися? До будь-якої проблеми, в тому числі такої складної, як медицина і медичне обслуговування населення, безумовно, треба підходити комплексно. Це буде і внесок держави само собою, в першу чергу, оскільки в нас же ж статтю Конституції про безоплатність медичної, поки що вона існує. Да? Ми бачимо, які кошти в медицину вкладаються із бюджетів, ми зараз не говоримо, доцільність чи недоцільність, чи хто як що зробив правильно чи неправильно, але кошти на оновлення медичного обладнання, на оновлення і ремонти медичних закладів, страхова вони медицина. Є. Відповідно, страхова медицина – це дуже довгий шлях, вона не може бути запроваджена одномоментно указом чи наказом. Можна проголосити, що в нас такої дати починається страхова медицина. Але до неї треба підійти в такий спосіб, щоб оці страхові внески були посильними як для фізичної особи індивідуальної, то й ніхто не працює. Для родин, у яких малі діти, відповідно, вже ж з малого віку дитина повинна бути клієнтом, скажімо так, страхової медицини, роботодавці і держава як основний гравець на цьому полі, оскільки здоров'я громадян – це в тому числі і багатство держави врешті-решт. І сама можливість функціонування держави і існування держави. Бо із хворих людей держава не виходить. Я ж закашлялась, вибачте. Да. Це дуже далека перспектива. Я думаю, я розумію, що вона кружить голову багатьом людям. Але насправді це дуже складний шлях, і в рамках навіть цієї нашої програми ми не можемо говорити і врахувати хто всі можливості. Хто платить?
Людина сама внески робить чи хтось за неї? Людина сама за бажанням, якщо вона готова це платити. Роботодавець або держава, якщо люди вже не в змозі самотужки заробляти. Ясно, зрозуміло. Дякую. Сергій Кириченко. Ви нагадуєте про 13-й пункт Конституції і про те, що кожен громадянин України має право власності на природні ресурси нашої землі. І пропонуєте в грошовому еквіваленті перераховувати на особистий рахунок. Да. Як? Значить, смотрите, 13-та стаття Конституції, це, ну, я вважаю, це наша законна стаття, якою повинні користуватися всі громадяни, і вона повинна соблюдатися для всіх громадян. Якщо у нас добувається уголь, нефть, газ, бурштин, все, что можно, да, вот у нас полезные ископаемые, то земля, она является общей у нас. И за каждый кубометр газа, за каждый галлон нефти мы обязаны получать процент с добычи. Не так, как это у нас происходит, что люди не видят ничего, а только с людей качают деньги. Вот. Это должно происходить, как это, вот, например, допустим, Эмираты те же возьмите. Шейх добывает нефть, и он сразу делится с людьми. Вот точно такая же процентная ставка должна и у нас быть. Вот. И это не только в Эмиратах, это и в других есть странах такое. А у нас за это забыли. Я думала, что вы идеалист, вы уже больше на каскаря мне просто скидаетесь. Как это мы будем регулировать? Кожен громадянин України від народження повинен мати власний рахунок? Конечно. Народжується дитина, батьки йдуть, відкривають рахунок. Не батьки, а хто? Государство. Государство открывает рахунок, и если это человек гражданин Украины, вы поняли? Да. И гражданство, вот если в других странах посмотрим, им не разбрасываются. Почему? Потому что ты имеешь уже долевое участие, поняли? Если ты гражданин, то тебе уже, говорится, будет вот государство ложить на твой счет. Який відсоток, як його визначити? Ну, это уже будем определять от количества людей. Извините, с 2001 года у нас до сих пор не провели, как говорится, перепись населения. Это большая беда. Давайте перерыв. Да, все, покашляю. Не переживайте. Мы обычные люди. Тобто, а як ми тоді в грошовий еквівалент переведемо надра і те, що з них видобувається? Ну, с количества добытого. Все это выводится, понимаете, все путем подсчета. Сколько добывали чего, у нас даже мы не знаем, сколько добывается на данном этапе. Я про це и кажу. Да, это должны быть счетчики государственные, понимаете, чтобы мы понимали вообще, кто сколько чего добывает. Нам рассказывают, у нас газа своего хватает, а пользуемся мы почему-то не своим газом. Хто тоді буде рахувати і що ви робите як народний депутат для того, аби втілити цей пункт? Ну, будемо створювати, як говориться, депутатський якийсь корпус, який буде це продвигати. Ще й корпус будете створювати? Звісно. Ну, а як? Ви ж розумієте, ті депутати, які пролізуть, які 28 років нас грабили, вони ж, звісно, не будуть за це голосувати. Треба буде якось збиратися кучка іменно людям, які заинтересованы, чтобы народ стал богатым, а не кучка какая-то там с 10 человек. Понимаете? Борьба будет и там. Борьба будет и на месте, и там. Зрозуміло, дякую. Панове, на жаль, час нашої співбесіди сплив. Маю з вами попрощатися. Дякую за те, що... Я пропоную вам все це сказати мені поза ефіру, бо зараз ефір Суспільного мовника продовжує випуск новин. І так завжди. А після того в 19-й годині останній день політичної агітації передвиборної від кандидатів та політичних партій, які 21-го числа будуть заявлені у ваших виборчих бюлетенях. Нагадаю, що ви отримуєте два бюлетені. Один, де поставите свій, залишите свій голос за певну політичну силу, яка висувається до парламенту, і інший – це бюлетень, в якому ви визначите того мажоритарника, який найбільше вам подобається і який, на вашу думку, повинен посісти місце у Верховній Раді України 9-го скликання. Це був останній випуск виборчого округу «Співбесіда». Прощаюся з вами і залишайтеся із Суспільним.
Вас вітає команда «Телекур'єра». Час новин на Суспільному. В студії для вас працюють Маргарита Галіч та Галина Воротюк.